Вітаю, мене звати Мар'яна, я працюю в Hello Lab трошки більше ніж півроку, а у самій ілюстрації я вже близько 5 років, тож маю багато цікавої інформації, щоб сьогодні поділитися з вами. Сьогодні ми будемо говорити про історію мистецтв, про розвиток людини в цій області і пройдемося шляхом від печерних малюнків до діджитал-ілюстрації. Почати я хочу з питання, чому і для чого людство почало малювати? Якщо уявити собі звичайного представника печерної людини тисячі років до нашої ери, то ми ще зможемо зрозуміти, навіщо йому робити знаряддя праці, навіщо йому об'єднувати з іншими людьми, навіщо йому розвиватись в полюванні і збиральництві. Він це все робить для виживання. Але у той же час ми бачимо, що люди з абсолютно різних частин світу, приблизно в один і той самий часовий проміжок, десь 40-30 тисяч років до нашої ери, починають опановувати малюнок. Вони використовують сюжети полювань, свого побуту, магічних ритуалів, і уявити, що зображальне мистецтво стає необхідним для людини, досить важко. Але по суті так і сталося. Вся справа, звичайно, у нашому мозку. Наше мислення є унікальним і воно вирізняє нас поміж живих істот. Перш за все, людині характерна самосвідомість. Вона дозволяє зрозуміти себе окремою особистістю, що має свої думки, почуття та сприйняття свого власного «я». Далі, це жага до творчості, яка витікає з самосвідомості. Через постійний еволюційний розвиток і здатність до рефлексії людина прагне вивільнити набутий досвід і поділитись ним. Також дуже важлива складова – це абстрактне мислення. Наш мозок здатен уявити речі в голові, яких навіть немає в реальності, які ми не можемо побачити чи доторкнутися до них. Завдяки абстрактному мисленню ми можемо спростувати людський силует до кількох штрихів, і майже кожна людина в світі правильно відповість на питання, що ж зображено на картинці. Отже, думки щодо того, чому саме люди почали малювати, розходяться. Релігійні, магічні обряди, інструмент для полювання, потреба естетики тощо. Але єдиним витоком цього є унікальне людське мислення, яке пройшло величезний шлях еволюції, накопичення і удосконалення знань. Мистецтво – це відбиток набутого досвіду, пропущеного через людське тіло. Потреба вивільняти, ділитися зі світом, комунікувати з оточуючими новою мовою. До речі, про це. Перші різновиди людської писемності були більше схожі на набір стилізованих та спрощених піктограм. До того, як наше абстрактне мислення додумалось до вербальної комунікації. Це ось наочний приклад нашого розвитку. Але насправді ми досі спілкуємося подібною мовою і навіть використовуємо її щодня. І це емодзі. Унікальне явище, яке об'єднує величезну кількість людей. Тобто, якщо взяти текст будь-якою мовою, якою ви не володієте, то за допомогою емодзі все одно можна буде зрозуміти, що в першому реченні там щось смішне, в другому у вас щось дуже сильно просять, а в третьому на вас дуже зляться. Отже, ми пропустимо ту частину історії мистецтв, де було дуже багато релігії, іконопису, книжкової ілюстрації, бо це не дуже цікаво. І перейдемо одразу до того, чому досконально відточена майстерність геніїв живопису перетворюється на чорний прямокутник на білому полотні. Як я вже казала, мистецтво відображає усі процеси людського життя, що з нами відбувається тут і зараз. Розквіт передує занепаду, а після досягнення досконалості приходить розчарування. Нам необхідні ці цикли, щоб постійно відновлюватись. І модернізм, який приходить на зміну романтизму і реалізму наприкінці 19 століття, саме про це. Я скажу вам більше. Відома картина «Чорний квадрат» має більш захоплюючого брата – «Білий квадрат». Вони відносяться до авангарду. Це такий, знаєте, модернізм на максималках. І автор, до речі, Казимир Малевич. Він український, бо багато хто думає, що російський, але ні, це український художник. До речі, багато художників, які писали ці прості, на перший погляд, картини, володіли техніками з попередніх течій. Тобто це не нестача таланту, а це справжній злам і бунт. Так,
Переходимо до ілюстрації у більш сучасному розумінні. Ілюстрація як елемент графічного дизайну з'являється на рекламних, соціальних плакатах, а також на моїх улюблених обкладинках Vogue у стилі арт-деко від нульових до 30-х років минулого століття. Дизайн поширюється, з'являється телебачення, починають формуватися компанії, які все більше розвивають свої бренди і користуються рекламою. І знову зображальне мистецтво адаптується під вимоги сучасності капіталістичного світу. Комерційна ілюстрація постає інструментом для того, щоб викликати емоції, привертати увагу та підсилювати враження для підтримки продажів чи інших бізнес-ідей. Багато брендів починають використовувати бренд-персонажів та маскотів в своєму бізнесі. Маскоти є ефективними в маркетингу з кількох причин. Вони допомагають створити емоційне зав'язування з аудиторією, сприяючи позитивному враженню та викликаючи симпатію. Маскот стає символом бренду, що полегшує впізнаваність та запам'ятовуваність товару чи компанії. Маскоти особливо ефективні для привертання уваги дітей, що може впливати на вибір продукту в сім'ях. Вони також можуть бути використані для створення розважального контенту та взаємодії з аудиторією через різні медіаплатформи. Маскот може допомагати виділити бренд серед конкурентів, надаючи йому унікальність та індивідуальність. Взагалі, маскоти дозволяють брендам будувати сильний імідж, створювати сприятливий фон для коннекту користувача з продуктом чи послугою. Саме тому ми бачимо багатьох персонажів, переданих саме через ілюстрацію, бо це чудовий спосіб перенести в реальність плід уяви, що спрацює найкраще. У відповідь на діджиталізацію ілюстрація переходить у світ пікселів і часто використовується не тільки для впізнаваного дизайну, а й як допоміжний інструмент для комфортного користувацького досвіду. Цей приклад, до речі, я взяла з робіт HoloLab на Behance. Минулого року дуже багато шуму наробили інструменти на основі штучного інтелекту. Він використовується для ілюстрацій у різних аспектах творчого процесу. Алгоритми можуть допомагати автоматизувати деякі завдання, наприклад, ретуш чи створення ефектів. Проте важливо зауважити, що штучний інтелект слугує інструментом, а не заміщає творчий потенціал художника. Вони взаємодіють, доповнюючи один одного, забезпечуючи ілюстраторам нові можливості та ефективність у виконанні завдань. Наприклад, я використовую Midjourney в своїй роботі, щоб максимально ефективно продумувати сюжет ілюстрацій і не сидіти годинами над скетчами. Це насправді дуже сильно полегшило мені роботу. Але ілюстрація зараз існує не тільки як додаток до продукції, а й як самостійна одиниця. Це можливо за допомогою NFT. NFT або невід'ємні токени – це цифрові активи, які використовують технологію блокчейну для унікальності та власності. На відміну від звичайних файлів, NFT мають унікальні характеристики, які їх роблять неповторними, і вони можуть представляти мистецтво, музику, відео чи інші твори. NFT відкриває захоплюючі перспективи для ілюстраторів. Замість того, щоб лише публікувати свої твори в інтернеті, вони можуть створювати унікальні цифрові ілюстрації та видавати їх як ті самі невід'ємні токени. Це дає можливість забезпечити власникам не лише сам файл, але й унікальний та неповторний цифровий актив. Такі NFT-ілюстрації можуть стати об'єктом колекціонування, і покупець отримує власництво саме на унікальний екземпляр. Це відкриває можливості для ілюстраторів продавати свої товари безпосередньо колекціонерам, збільшуючи можливість митця отримати відповідну винагороду за свою роботу. Ілюстрація зараз досі відображає сучасність, і дуже багато українських художників під час війни почали показувати в своїх роботах емоції, які переживають, і допомагати впоратися з ними. Це гуртує людей і надихає йти далі. І наостанок покажу вам дуже класного українського ілюстратора, який за допомогою таких дуже простих зображень привертає до себе увагу, нарощує медійність і використовує її для зборів і поширення проукраїнських меседжів. Отже, зображальне мистецтво живе. Сучасна ілюстрація адаптується до вимог сьогодення і продовжує закривати потреби як з естетичної, так і з практичної точки зору. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.